вже війну з російським агресором вести, вести. Актор, талановита людина, але без будь-якого досвіду. Ціна, яку заплатить десятки мільйонів українців, може бути дуже-дуже великою. Скажіть мені, будь ласка, так може давайте бюджет України передамо в слідовий раз? Я не політик. Я не політик, зовсім не політик. Я просто людина. Проста людина, яка прийшла зламати цю систему. Я результат, Петро Олексійович, я результат ваших помилок і обіцянок. І це так і є, це правда, і ви це розумієте. Нам повідомили, що в залі є людина, яка може здійснити терористичний акт. Для вас є можливість вийти з залу. Я приймаю рішення залишитися. Так, я теж залишаюся, Петро Олексійович, або що мені робити? Я ведуча шоу. Доброе утро, господин президент.